Всім привіт, друзі! Давненько я не виходив в ефір. Плівка чи цифра? Плівка чи цифра? Цифра чи плівка? Плівка чи цифра? Плівка чи цифра? Зараз пропоную вам одну цікаву штуку. Бачите ось ці два дружка? Зеніт Б та практика LTL. Їм майже по 50 років. Пропоную батл ці два фотіка проти Sony Alpha 6300. А переможця вибирати вам в коментарях під цим відео. Знаю, що зараз на такі мене заплюють, типу, що? Що він порівнює? Але секундочку, а що саме важливіше в фотознімку? Розширення, пікселі, композиція? Модний плівковий шарм? Ні. Головне – це душа, атмосферність знімку. Саме це поняття включає в себе всі складові. Пролистуючись трішку в Instagram, на чому ви зупиняєтесь? На чомусь характерному, яскравому, що вмить долає бар'єр екрану вашого гаджету. Гаджету. Коротше, погнали дивитися, що вийшло. Стоп! А підписатися лайк... Стоп! А підписатися на канал, поставити лайк ніхто не відміняв. А тепер поїхали. Я, дорогі друзі, підготував для вас декілька слайдів. Сергій, чоловіча модель, позував мені для бізнес-портрету. Фотографував я його як на Sony, так і на свою практику LTL. Ви можете побачити два майже однакових ракурси. На Sony я взяв трішечки крупніше, а на практику взяв чуть-чуть пообщеї. Кожен із знімків був зроблений з об'єктивом 50 мм, і у кожного з об'єктивів була однакова світосила – 1,8. Скажу зразу, що параметри я старався виставляти на обох камерах приблизно однакові. Діафрагма на обох знімках виставлялася 4, ISO відповідно було 400, як на цифрі, так і на плівці. Знімав я на плівку Kodak Portra 400. Перше, про що скажу, що я не обробляв знімки. Це сирий вихідний матеріал. Єдине, що я робив, це трішки на цифрових знімках коригував дефекти шкіри там в деяких місцях. Це не стосується саме цього знімку. Пройдемося по кольору. Як ви бачите, Kodak Portra взяла тепліше, а Сонька взяла холодніше. Що ближче до правди? Я як фотограф і людина, яка була в той момент при зйомці, скажу, що ближче до правди 100% це знімок на плівку Kodak Portra 400, тому що я використовував накидку на софтбокс теплого відтінку. Вона й дала отакий от ламповий теплий відтінок фото. Ну а на Sony я спеціально виставив кольоровий автобаланс, і отак от Сонька передала те середовище. Можемо подивитись окремо ці два знімки. Ще за що хочеться сказати, так це за глибину різкості. По-різному трішки взяли об'єктиви. На практиці в мене стояв Pentacon 1.850. Ну а на сонці стояв соньковський об'єктив 1.8 і теж 50. На плівковій фотографії ви можете побачити, що фокус йде від центру зображення і розсіюється до його периферії. А фокус на цифровому знімку йде вертикальною площиною. Ви бачите, як фокус захопив і руку з годинником. Як висновок, можна сказати, що до правди ближче знімок плівковий, а по м'якості та по текстурі краще виглядає знімок цифровий, звісно. Що кому ближче, вирішувати вам. Коментарях під відео. На наступному знімку плечовий портрет Ані. Тут на темному фоні, якщо порівнювати середовище, то правдивіше взяла цифра. Тому що плівковий знімок був виконаний вже на плівку Kodak Gold. А Kodak Gold, як ви знаєте, схильна до теплих золотистих відтінків. Плівковий знімок виконувався на Zenit, об'єктив Helios 44-2 з фокусною відстанню 58 мм, діафрагмою 2,0. Ну а тут залишався в той же самий об'єктив, соньковський 1,8 50 мм. Щодо ISO, на цифровому знімку ISO 160, на плівковому ISO 200. Що можна сказати по даним знімкам? На цифровій фотографії півобличчя закриває тінь, що не є добре. Давайте подивимось окремо ці два знімки. Тут плівка. А тут цифра. Який краще з цієї пари, знову вирішувати вам, але я віддаю свій голос за плівковий знімок. Забув сказати про ще одну річ. Якщо ви хочете собі плівковий портрет, то ви просто мені подзвоніть або напишіть в Інстаграмі, в Фейсбуці, будь-де. Я розгляну вашу пропозицію та запрошу вас на зйомочку. А якщо ви бажаєте, щоб я відзняв на вас цілу катушку плівки, а не декілька кадрів, ви можете її оплатити. Оплатити плівочку, оплатити проявочку, скан, і на виході отримайте 36 плівкових кадрів.
Рухаємося далі. Тут мені позувала Катя. Плівковий знімок виконаний на Zenit B, об'єктив той же самий. Ну а зліва цифровий знімок, виконаний на Sony, з тим же самим об'єктивом. Діафрагми на цих обох знімках були по 4.0, ISO на цифрі 160, на плівці 200. Плівка знову Kodak Gold. На цифровому знімку буквально трішки я попрацював із шкірою, затер буквально 2-3 прищика, на плівковому знімці це все видно. Взагалі хочу сказати, як плівка і цифра реагує на отакий маджентовий розовий відтінок. Подивіться, як його бере цифра, а як його світло бере плівка. Це свідчить про те, що мікропроцесори і матриця Sony приймає цей колір та посилює його. З другої сторони, як я пам'ятаю, на плівковому знімці бекграунд занадто блідий. В реальності було щось середнє між цифрою та плівкою, по тону та по яскравості. І знову подивимось окремо на два ці знімки. Цифра. Бачите, який тут паразитний рефлекс з'явився. Також плівка. Тут цей рефлекс виглядає м'яким. Можете оцінити зернистість плівки Kodak Gold. Ну і переходимо до останнього знімку. Тут мені позувала знову Аня, але вже інша. Трішки різні ракурси, але освітлення було те саме. Щодо параметрів, виставлених на даних знімках, діафрагма на цифрі була 2.8, на плівці 2.0. І знову ви бачите, що на цифрі область фокусу більша за площиною, а на плівці менша. А щодо попадання фокус, я думаю, ви розумієте, наскільки це складно зробити на мануальній оптиці, якій 50 років, чи на сучасному цифровому фотоапараті приблизно 17-18 року випуску. Тим паче, що я користувався автофокусом. Як ви бачите на цьому знімку, навіть автофокус промахнувся і фокус упав на дальнє око, а не на ближнє. Щодо кольорів, можна сказати, що вони в теплій гамі, але все ж таки вони різні. Звісно, плівка Kodak Gold привносить теплоту, золотистість в знімок. Ну а цифровий фотоапарат Sony взяв цю золотистість і передав теж по-своєму. Якщо порівнювати співвідношення плівки Kodak Gold, а також плівки Kodak Portra до знімків на цифрову камеру Sony, то знімки на плівку Kodak Portra та Sony більш-менш ідентичні по кольоровій гамі. Ближче до натуральних. Ну а що стосується знімків на Kodak Gold, то вся спектральна гама зміщується в теплий золотистий відтінок. Про що і зазначають нам виробники, пишучи Gold на упакуванні даної плівки. Ну що ж, друзі, ось такий огляд в мене вийшов. Питання, плівка чи цифра, залишається в принципі відкритим. Це одвічне питання і одвічна боротьба. А я дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте відео, поширюйте його серед друзів, адже я старався для вас. Па-па, з вами був я, фотограф Іван Підгайний.